Пан Михайло Рибак з 15-річним стажем каже, що були випадки, коли провалювався під лід. Я не боюся. Бачите, я перевіряю лід, яка товщина. Дуже безпечно, вважаю. Я вважаю, що найдуже безпечно. Це не весна, що крики лід, а це зараз нормальні. Це було в Івачеві там, на водойомі. 21 березня, як зараз пам'ятаю, провалився. На поверхні озер і річок почав утворюватись нестійкий крижаний покрив. Проте виходити на лід дуже небезпечно, адже його товщина зараз недостатня. Міцним вважається лід, якщо його товщина не менше 12 см. Для масового перебування людей на кризі вона повинна становити 25 см. Лід на Тернопільському ставі сьогодні небезпечний 2-3 см. Та це не лякає місцевих рибаків. Це найкраща рибалка. Літня – то не те, а зимова – це... Прийдеш туди, де тобі хочеться стати. Вчора і позавчора вже був. Рятувальники просять тернополян без потреби на кригу не виходити та не рибалити при плюсовій температурі. З початку року, на щастя, випадків провали загибелі людей на водних об'єктах нас не зафіксовано. Як такої криги цього року ще не було. Це тільки буквально пару днів, як почалися морози, на ставках утворилася крига. Що стосується рибалок, в першу чергу забороняється пробивати поруч багато лунок. Також не рекомендується збиратися на невеликому клаптику криги великій групі людей. Крім цього, рибалкам бажано мати при собі елементарні засоби порятунку. Богдан Боденчук, Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.